Заїхав такий кукол Волс до нас з німецький бренд, дуже добротний, алюмінієва рама, 26 колеса, лягуньки на оригінальному Shimano, шатун, Альтус перекидка на касеті, добротний багажник, сідло з вентиляцією добротне вже стоїть на ньому. Рама все в дуже доброму стані є. Монетки шимановські, вилочка м'ягенька, працює дуже добре. Кріплення є добротні. Педаля. Гідравлічні гальма, дискові на ньому вже стоять. Велосипедик не є дорогий. Швальба резина. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджайте до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або заходьте або в місто Львів, вулиця Зелена, 253. Також відсилаємо по цілій Україні без проблем.